Сьогодні у нашій традиційній рубриці ми презентуємо перший газовий котел від 104 ua В Україні буде газовий котел, адаптований під державні стандарти якості газу та кліматичні умови країни. Компанія 104 ua врахувала всі потреби та основні вимоги споживачів газу. Цей котел розроблено спеціально для ринку України. Ми відповімо на питання про ваш газовий котел. 104UA Model T – найкомпактніший серед потужних двохконтурних настінних газових котлів. Його компактні розміри та низький рівень шуму при роботі дозволить вам встановити навіть на невеличкій кухні, при цьому інтегруючи сучасні дизайнерські рішення. Цей котел. Здатен обігріти вам приміщення площею до 240 метрів квадратних. Вам сподобається LCD дисплей та просте інтуїтивно зрозуміле керування, яке допоможе вам налаштувати оптимальний комфортний режим роботи. Технічні характеристики котла 104UA Model T. Теплова потужність 24 кВт. Тип камери згорання закрита. Спосіб встановлення, настінний країна-виробник, Туреччина. Основні переваги котла 104 ua Model T. Компанія 104 ua дає 5 років гарантії на свій газовий котел. Основний теплообмінник, котрий відповідає за опалення оселі, виготовлений із міндії з антикорозійним покриттям. Вторинний теплообмінник ГВП, котрий відповідає за подачу гарячої води, виготовлений із нержавіючої сталі. Котел має 14 систем захисту, а також функцію від замерзання. Основні комплектуючі відомих європейських виробників: газовий пальник Polidoro Італія. Циркуляційний насос Італія», газовий клапан Італія», триходовий клапан «Елбі Італія, а також вторинний теплообмінник виготовлений із нержавіючої сталі компанії Swap Швеція. Наступною перевагою даного котла 104UA Model T є компактність. Котел є досить потужний в даному класі. Коефіцієнт корисної дії складає 93%. Завдяки компактним розмірам котел легко встановити навіть невеликому на приміщенні. Котел 104 UA Model T тихий. Це ще одна перевага даної моделі. Він відрізняється практично безшумним режимом роботи. Вся справа в тому, що в даному котлі встановлений газовий пальник Polidoro, що забезпечує низький рівень шуму до 50 дБ. Іншими словами, рівень шуму даного котла приблизно такий, як при роботі витяжки на першій швидкості. Перший котел 104UA Model T надійде в продаж вже у вересні цього року. Ви вже можете зробити попереднє замовлення на сайті Market104UA. Пам'ятайте, для того, щоб котел працював надійно і ефективно, його потрібно правильно налаштувати та встановити. Звертайтеся до 104 UA клієнтських просторів. Купуйте тільки надійні та сертифіковані котли на маркет 104 UA.